Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Середа, 19:30, як завжди о цій порі програма «На часі». І сьогодні у нашій студії особлива зустріч, адже поруч зі мною міністр юстиції України Павло Петренко. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане міністре, отож, наскільки я зрозуміла, що чи не найважливіша причина вашого візиту на Тернопільщину – це запуск бюро правової допомоги в нашій області. Наскільки відомо, що їх має бути 14, чи вже вони всі запрацювали, чи, власне, видали старт лише першому бюро у місті Збаражі, якщо не помиляюся. Хочу проінформувати, що всі 18 бюро і центрів правової допомоги запрацювали. Тобто в кожному маленькому містечку, в районному центрі в Тернополі функціонують бюро правової допомоги. Це ті центри, де можна отримувати консультацію адвоката, високопрофесійний захист для людей, які раніше ніколи не могли собі дозволити в силу матеріального майнового стану на адвокатів за гроші. Дуже важливо, що в цих центрах працюють високопрофесійні адвокати, яким компенсує витрати держава, але ще важливіше, що це ті адвокати, які так само роблять і свою громадянську позицію, громадянський внесок в ті зміни, які відбуваються в країні. По всій країні понад 5 тисяч адвокатів, які мають величезний досвід, долучили до цього проєкту і спільно з Міністерством юстиції запустили систему безоплатної правової допомоги. Тобто те, що панує в народі десь така думка, що безоплатно не завжди неякісно, тут не спрацьовує. Це не та ситуація. Рівень професійності наших адвокатів можуть оцінити, крім українців, які до них звертаються, ще й міжнародні експерти, тому що ми працюємо з урядом Канади, з урядом Сполучених Штатів, які так само виділяють технічну допомогу і постійно проводять і тестування, і зріз професійного рівня тих адвокатів, які працюють в системі. Рівень відмінно. Це дуже добре. Країна зараз побудувала одну з найбільш розгалужених систем безоплатної правової допомоги в Європі. Це вже та реальність, яку ми маємо за 2 роки роботи. І буквально, я сьогодні був, я просто це дуже важливо зазначити, буквально про те, чи українці звертаються до бюро. Бюро почали працювати з 1 вересня поточного року, тому що до цього було тільки 4 центри по всій області. З 1 вересня запрацювало 14 бюро правової допомоги в кожному фактично районному центрі. Без особливої інформаційної кампанії, без якоїсь промоції, за декілька днів близько 500 людей прийшли і отримали правову допомогу адвокатів. В тому самому Збаражі, де там всього-навсього 12 тисяч людей проживає, 50 людей отримали допомогу від наших юристів. Я там проводив особистий прийом громадян. Протягом 2 годин десятки людей прийшли, отримали і консультацію, і адвоката, і вирішення проблеми, яка, в принципі, так цікаво складається. І це дуже сумно, що є ті проблеми, які потрібно вирішувати місцевою владою, місцевими органами, мерами, які обрали українці, які мають і фінансовий ресурс, і повинні мати відповідальність. Але приходиться українцям приходити на прийом до представника уряду, давати цю скаргу, і мер при міністрі вирішує дану проблему. Тут дуже цікаво, щоб ви зрозуміли, тому що якщо раніше ми говорили про центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, так, то в цих бюро ми маємо право на первинну допомогу. Так? Я поясню для громадян, для жителів Тернопільщини, що це таке. В цих бюро можна отримати як і адвоката, який буде представляти ваші інтереси в суді, якщо ви є пенсіонером, малозабезпеченим, інвалідом, учасником АТО. Ви тоді маєте право на безкоштовного адвоката, який буде вести вашу справу безкоштовно у всіх судових інстанціях. Тобто це пільгові категорії? Це пільгові категорії, це фактично вторинна права допомога, супроводження інтересів людини по всім судовим інстанціям, в тому числі і по державним органам. Що стосується первинної правової допомоги, це консультація, і дуже багато українців не знають свої права, обсяг своїх прав. Бюрократи і чиновники протягом 25 років цим зловживали. Я сьогодні буквально і мав такі приклади, коли на прийомі громадян. Скажіть нам, які, власне, приклади, щоб ми розуміли, що цим можна прийти до бюро. Декілька яскравих прикладів. Жителька містечка, 3 дітей, мати-одиначка, проживає в аварійному будинку. Буквально ми після прийому громадян пішли подивитися на цей будинок. Падає дах. 3 дітей віком від року до 4. Будинок на балансі міста. Її бюрократи ганяють вже протягом 5 років по колу, куди вона повинна подати заяви, і не можуть вирішити просту ситуацію. Відселення на період аварійного ремонту сім'ї.
тільки після нашого втручання, фактично, мер публічно пообіцяв, що буде вирішено це питання. Цій сім'ї дадуть тимчасове житло, відремонтують будинок і повернуть сім'ю в нормальні умови. І це обов'язок міської влади, яка має близько десятка мільйонів гривень в бюджеті додаткових коштів, які центральний уряд їй передав. Ну, ми розуміємо, якщо, можливо, би ви не втрутилися, навряд чи, бо фахівці бюро могли це вирішити. Чи, в принципі, це в їх компетенції, вони можуть десь вище звертатися? В чому сила бюро і в чому сила фахівців, які там працюють? Вони можуть чітко українцю сказати, куди і як правильно звернутися з тої чи іншою вимогою. Який є обсяг прав у людини. І вже людина, яка знає свої права, її не може здурити ані голова райдержадміністрації, ані якийсь мілкий клерк, який там працює, тому що ти можеш у відповідь чітко озвучити ту відповідальність, яку понесе цей державний чиновник. То завдання бюро, крім первинних консультацій, так само ще й просвітництво, щоб люди знали свої права. І якісна підготовка документів тим людям, які не мали змоги найняти адвоката, але потребують такої допомоги від держави. Тому я просто дивлюся по роботі за минулий рік, коли працювало 100 центрів безоплатної правової допомоги, і понад 200 тисяч українських сімей звернулися до цих центрів і отримали допомогу. А це реальні життєві ситуації. Ну, власне, якщо ми говорили про вторинну, що це для певних категорій, так, соціально незахищених, то про первинну допомогу це для кожного. Так? Фактично, первинну консультацію, наш підхід і філософію, яку ми запустили по тим 500 бюро правової допомоги, які фактично запрацювали з 1 вересня, первинну консультацію і роз'яснення прав людині, яка прийшла з своєю проблемою, ми даємо кожному. Навіть якщо ця людина не має в силу закону права на безкоштовного адвоката. Ми роз'яснюємо права, ми надаємо консультацію, ми допомагаємо людині зорієнтуватися в тому вирі різного роду нормативних актів. Іноді навіть готуємо документи, якщо якась така нестандартна ситуація, і допомагаємо підготувати якісний документ. І це, я вважаю, та основна задача, якою Міністерство юстиції повинно було займатися з перших днів незалежності. Але це цього нікого не робило. І тому українці не знали, що таке Міністерство юстиції. Зараз наше завдання, щоб Міністерство юстиції асоціювалося з захистом прав, з системою безоплатної правової допомоги, з людьми новими, абсолютно, які люди прийшли, які не мають у цього вірусу бюрократії, тому що на конкурсних засадах абсолютно, їх обирали, абсолютна більшість всіх тих, хто працює зараз в бюро, це люди в середньому віці 30 років, які ніколи не працювали на держслужбі, але мають фах роботи в юридичній сфері, або адвокати, або викладали, або мали досвід роботи юрисконсультами. Це нові люди. З іншою філософією. Це не бюрократ, який намагається ганяти по колу заявника. Це людина, яка вислухає і дасть консультацію, допомогу. Є інша сторона проблеми. Дуже багато людей приходять з питаннями не юридичного характеру. З питаннями, наприклад, невиплати соціальних виплат з боку органів державної влади. Відвертого бездіяльності, такого нелюдського відношення з боку чиновників різних органів до самої людини. Але ми маємо той місце, де юрист і адвокат вислухає таку людину і дасть якусь пораду, можливо, допоможе оформити документи. Це дуже важливо. Скажіть, чи правильно я розумію, що до того райвідділи управління юстиції були ліквідовані, скажімо, так. Це на їхньому місці, тобто додатково... Це не на їхньому місці, це дуже важливо. І фінансування додаткового не було, тобто не це було. Ми просто перекинули гроші на... Ми не отримали і не вимагали з бюджету додаткової жодної копійки. За рахунок економії коштів Міністерства юстиції і через те, що ми ліквідували радянське районне управління юстиції, тому що я коли їздив по регіонам, я запитувався українців на прийомах, а ви знаєте, де знаходиться ваше районне управління юстиції? За рік, а я проїхав Україну декілька разів, жоден з тих людей, які приходили до мене на прийоми, не сказав, де приблизно навіть знаходиться районне управління юстиції. Тобто районні управління юстиції не займалися жодними функціями, ні просвітництвом, ні правовою допомогою. Це було просто місце відсиджування певними особами часу і зарахування собі їх в трудовий стаж. Ми ліквідували районні управління юстиції, за рахунок економії коштів, ті кошти направили на створення бюро правової допомоги. Де працюють інші люди, де люди, які прийшли через конкурси, де люди, які проходять постійне стажування у наших міжнародних партнерів, які надаються урядом Канади і Сполучених Штатів, де панує філософія допомоги людині, а не створення перепон.
Пане міністре, я пригадую, більше року тому ми спілкувалися у цій же студії. Тоді ви лише приїхали з тою інформацією, що запускається реформа юстиції. Зараз ми вже бачимо, що багато що реформовано, що ще в дії. Чим ви найбільше пишаєтеся, так, окрім того, що ми вже обговорили, і що ще зараз на часі, що ви зараз реформуєте, що в найближчому часі ви скажете, що все, реформа завершена, ми вже зовсім інші, ми вже все зробили. Мені дуже приємно, як людині, яка займалася адвокатською діяльністю, яка на державній службі є тимчасово, тому що я себе не вважаю державним службовцем. Так склалося історично, що прийшлося прийти з юридичного професійного середовища для того, щоб змінити в систему юстиції. Мені дуже приємно, що ми створили систему безоплатної правової допомоги. Безпрецедентно короткі строки. Це зараз історія успіху. Ну, щоб ви розуміли, зараз країни, такі як наші сусіди, там, з Казахстан, Туркменистан, Білорусі, які так само намагаються формувати якусь систему безоплатної правової допомоги, беруть у нас досвід. Країни з Східної Європи приїжджають до нас, і фахівці дивляться, яким чином працює ця система безоплатної правової допомоги, яка виконує дуже багато соціальних функцій. Друге – це те, що у нас стали реальністю система антикорупційних органів, що у нас запрацювало електронне декларування. Це був той проєкт, який я з моменту законопроекту до моменту запуску ним опікувався. Можемо тут детальніше, тому що з другої спроби я розкажу. Третє – це, напевно, те, що ми ліквідували одну з найбільших корупційних схем в Міністерстві юстиції – реєстраційну службу. Люди, які ще в тому році пам'ятають черги по реєстрації своєї земельної ділянки, саме в Мін'юсті, тому що залишилися ще проблеми в Держземгеокадастрі, в інших органах, але це, на жаль, не входить в нашу компетенцію. Те, що стосувалося Мін'юсту, реєстрація нерухомості, бізнесу, прав на земельну ділянку, раніше це була просто вертикально побудована схема збору грошей. Я, як обіцяв, ліквідував реєстраційну службу. Да, вигнали ми 5 тисяч фахівців, так званих, які вміли збирати гроші. Передали ці функції місцевим органам влади, передали ці функції приватним нотаріусам. Зараз є конкуренція, зараз є можливість зареєструвати українцю там, де йому більш комфортно. Поняття черг, взагалі, по реєстрації бізнесу відійшло в історію. Українці про це забули вже, тому що рік вони працюють за іншими правилами. Це ті речі, які, ну, за які не соромно, тому що ти робиш ті речі, коли ти повертаєшся в приватний сектор, будеш знати точно, що це той сервіс, яким користуються всі. Ну і, звичайно, судова реформа, але тут ще треба багато чого зробити, тому що для мене це був особистий виклик очистити максимально судову систему. До кожного з цих пунктів, що ви сказали, в мене є безліч запитань, тому давайте повернемося до декларування. З 1 вересня ми запустили, як і обіцяли, ну, не все відкрили, так, як хотілося б, чи не всім відкрили. От, чи можете сказати, що, ну, те, що очікували, те, що хотіли отримати, те, для чого призначена була ця насправді, система, вона діє? З 15 серпня була перша спроба, яку зробив Національне антикорупційне агентство, новий орган незалежний. Там були технічні проблеми. Уряд і президент втрутилися, і з 1 вересня ця система запрацювала в штатному режимі. Зараз це вже реальність. Понад 1000 декларантів вже зареєструвалося в цій системі. Ця система є повністю публічною. Кожен день кількість декларантів, які повинні подати декларації, збільшується. До 1 листопада поточного року 30 тисяч найбільших високопосадовців повинні подати декларацію. За брехню в декларації кримінальна відповідальність. Це вже реальність. Ну, за найменшу брехню, скажімо так, звільнення чи як? За найменшу брехню, якщо вона буде умисна, це мінімум штраф. Якщо, мовно кажучи, це не сума там понад 150 тисяч гривень. Якщо брехня має майновий характер, грошовий вираз, наприклад, приховав будинок, чи приховав валютний рахунок, чи приховав елітну автівку, тоді це тюрма, 2 роки тюрми. Це та реальність, яка вже діє в Україні. Тому було складно дуже антикорупційні закони проводити через парламент. Кажуть чесно, що друзів від цього серед депутатського корпусу точно не збільшилось, тільки зменшилось. Але опозиційні сили не більше були опонентами. Та всі, і представники коаліції, і представники опозиції були проти цього. У нас просто певні політики і популісти люблять розповідати, що вони борються з корупцією за народ, а насправді, коли мова йде про голосування за антикорупційні закони, всі дуже так сором'язливо виходили з залу.
під час голосування. Але це вже реальність, ми провели ці закони, це був особистий виклик. Ну, після революції, якщо б ми цього не зробили, ну, це точно було б така жорсткий обман українського суспільства. Тому я для себе поставив ціль після революції провести пакет антикорупційних законів, щоб це стало реальністю. Це зараз реальність. Ще великий виклик – це реформа тюрем. Скажу чесно, я дуже довго вагався, розуміючи, що от великий обсяг тих змін, які ми започаткували, які ми реалізовуємо, і підняти таку гору, як тюрми, яку ніхто ніколи не чіпав, вони ще залишилися ще з радянських часів. В нашій нестабільній політичній ситуації, коли все змінюється в парламенті щодня, коли немає можливості планувати хоча б там на рік якусь реформу. Але, ви знаєте, після того, як я подивився умови, в яких перебувають навіть ще не злочинці, а люди, які тільки затримані, це подекуди нелюдські умови. Тому ми запустили цю найбільш непросту і найбільш таку ризиковану з точки зору, можливо, там політичного іміджу. Якщо б це був політик, який розрахований на політичний імідж, він би не взявся за цю реформу. Але я вирішив для себе, що якщо ти навіть зробиш там на 10% краще, ніж зараз є, це буде та справа, яка точно оціниться, якщо не серед людей, то в іншому місці. Хочу ще повернутися до трошки ближчої перспективи законопроекту про спецконфіскацію. Так довго ми чекали, тому що ми самі маємо кілька військових частин, які повинні бути відновлені за рахунок цих коштів, і ми всі надіємося, розраховуємо, що цих 50 мільярдів повернуться до нашого бюджету. Що знову не так? Десь ви мали його видозмінити, щось внести? Хто найбільше саботує? І чи, в принципі, на наступний тиждень очікується прийняття? Розумієте, все так, тільки одна маленька деталь. Ті люди, які вкрали 1,5 мільярда і ще інші мільярди коштів, знаходяться в Росії і дуже хочуть, щоб ці кошти їм повернулися. І вони роблять все, щоб знаходити серед депутатів слабкі місця, щоб ті не голосували за законопроект. Було 6 різних спроб варіантів закону про конфіскацію в парламенті. Зараз це вже остаточний 7-й. Я розраховую, що це вже остання спроба, яка буде успішною. Тому що ми вже розробили цей законопроект із представниками фракцій, із представниками Європейського Союзу, які дали безпрецедентно публічний позитивний висновок. Уряд його схвалив, цей законопроект, і на наступному тижні парламент повинен проголосувати за цей законопроект в ідеалі зразу в цілому. Немає більше жодних аргументів, чому за нього не голосувати. Всі ті міфи, які озвучувалися в парламенті глашатаями оточення Януковича, не побоюсь цього слова, тому що по-іншому це не можна назвати. Вони розвіяні. Я буду особисто представляти цей закон в парламенті. Я хочу подивитися в очі тим депутатам, які вважають себе представниками демократичної коаліції, які були на Майдані, або розказують, що вони були на Майдані і підтримували Майдан, що вони не будуть голосувати за повернення коштів і поновлення соціальної справедливості зараз. Тому що 50 мільярдів гривень зараз – це збільшення фінансування армії раз, це збільшення пенсії для тих людей, хто отримують мінімальну пенсію, мінімум на 500 тисяч гривень. І як можна говорити, що ти за народ, що погані тарифи, погані там субсидії, і не голосувати за такі речі? Ну, що я не помиляюся, то навіть і представники пропрезидентської партії говорили про те, що він десь недосконалий. Тобто ви зараз авторитетно заявляєте, що в принципі дивіться, там все наскільки... Експерти Європейської комісії, по моєму особистому проханню, зробили виключення, тому що всі висновки, які вони роблять на законопроекти, вони мають конфіденційний характер і розраховані для службового користування представниками органів влади України. В цьому випадку, коли ми розуміли політичну складову по голосуванню цього законопроекту, ми попросили їх оприлюднити висновок, повний текст висновку на даний законопроект. Понад тиждень вони це зробили, зараз це в загальному доступі на сайті представництва ЄС в Україні. І ви бачите, от так звані експерти, які критикували закон, чомусь так мовчать сором'язливо. Немає зараз жодної критики після того, як був оприлюднений висновок Європейської комісії. Зараз залишилось депутатам парламенту натиснути кнопки. А після того нашим органам прокуратури не схибити і все ж таки цей закон зробити реальністю. Сподіваємося, що депутати підтримують наступного тижня і якомога швидше ми повернемо ці кошти. Ще ви говорили про те, що великий успіх щодо ліквідації реєстраційної служби, власне, що кожен нотаріус, приватний адвокат може переписати там будь-яку власність, записати, переписати, адвокат, ні, тільки нотаріус і місцеві органи влади. Десь закидали Міністерство юстиції, можливо, те, що можливе рейдерство навіть в лавах Мін'юсту, тому що якщо є така можливість, є небезпека.
І навіть, можливо, були приклади, я не знаю, не буду констатувати, але в пресі була інформація, що нотаріус може переписати, десь робити таку чорну справу. Знаєте, є такий вираз, коли злодія ловлять на гарячому, він кричить «тримай злодія». Що відбулося? Якраз таку інформацію розповсюджують ті рейдерські групи, які промисляли на відборі бізнесу протягом останніх 20 років. Ми створили їм зону некомфорту нашими змінами до закону, які прийняті були реформою по реєстрації. Чому? Тому що раніше, протягом останніх 20 років, ти маєш підробне рішення суду, ти маєш постанову слідчого корумпованого, ти приходиш до реєстратора Мін'юсту, він робить реєстраційну дію, незаконну, а потім потерпіла сторона повинна йти в суд і роками судитися за свою власність. Поки судиться за цю власність ця потерпіла сторона, завод чи якісь маленькі фермерські господарства там ріжуть на металолом, збирають урожай і все. І це була загальна практика. Пік рейдерських захоплень припав на 2012-2013 рік. Тоді було в середньому за рік понад 3 тисячі таких захоплень, спроб. І 2,5 тисячі були успішними. Після прийняття нашої реформи, коли рівень відповідальності збільшився реєстратору, тому що одна справа, коли цей реєстратор працює в Мін'юсті, отримує 1200 гривень зарплату, він вчинив якусь реєстраційну дію за хабар. Для нього це справа життя. Він ці гроші взяв і десь втік. А нотаріус, який отримує свідоцтво один раз через дуже складну процедуру, вчинивши незаконну дію, ризикує втратити все, свій власний бізнес. Статистика показує, що кількість спроб рейдерства в цьому році під час дії нового закону зменшилася мінімум в 5 разів. Тому що, якщо 2012 рік це було 3 тисячі, то в цьому році тільки 900 скарг надійшло до Міністерства юстиції, і з них 150 фактично розглядались, де були порушення. І чому некомфортно рейдерам? Раніше вони заганяли жертву до суду, де вона багато років судилась, а зараз, якщо є незаконна рейдерська дія, Міністерство юстиції скасовує цю дію і поновлює власність. А це ж некомфортно. Це треба знову шукати якогось реєстратор, який готовий зробити подвиг і пригнути на амбразуру. А плюс ще Міністерство юстиції почало працювати з Нацполіцією в режимі онлайн продаємо матеріали. І коли реєстратор чинив таку дію, то через 3 дні до нього приходять оперативники і запитуються. І тому почалась така істерія в інформаційної площині. Єдине, що дійсно треба зробити, ми вивели цю проблему на світло. Ми показали фактично ті фінансово-промислові групи, які цим промисляють. Побачили, що треба зробити на рівні законодавства, те, чого парламент не робив останні декілька років. Тобто збільшити відповідальність? Відповідальність. Повинна бути жорстка відповідальність всіх фігурантів рейдерства. Тому що відповідальність тільки тих, хто там, тітушок, які забігають на об'єкт, мінімальна, хуліганство. У реєстратора теж невелика відповідальність зараз згідно чинного законодавства. Повинна бути відповідальність така сама, як за корупційні злочини. 8 років тюрми і конфіскація всього майна. Тоді не буде вигідно займатися рейдерством. Економічно не буде вигідно. Тому в парламенті зараз законопроект 5067, який, до речі, ми його розробляли спільно із експертами протягом літа на конкретних справах, які ми бачили по притяганню рейдерства по конкретним кейсам. Під цим законопроектом підписалися понад 20 депутатів з усіх фракцій. Це мене радує, що депутати зрозуміли, що це проблема загальна. В такій ситуації може опинитись кожен. Бізнес будь-кого, так. Ну, сподіваємося, що депутати підтримують цей законопроект, в принципі, що вдасться дотиснути навіть ту ситуацію. Я думаю, що на наступному тижні він повинен бути теж проголосований в цілому. Ну, знову ж таки, повернуся до нашого ефіру ще минулого року. Тоді була дуже актуальна тема люстрації. Тоді лише вона починалася, чи була на своєму піку. Сьогодні вже десь вона завершилася, ми вже про це не говоримо. Чи виправдав себе цей закон? Чи ви задоволені тим, що відбулося? І чи як судова гілка влади, в принципі, чи бойкотувала? Дивіться, люстрація виконала свою історичну місію. Завдання люстрації було в перші тижні після революції провести механізм вичищення чиновників, які були найближче оточенням Януковича з органів державної влади, які могли робити або відвертий саботаж, або співпрацювати з тим режимом. Помилка 2004 року після революції першої була в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, зразу буквально через півроку після революції, коли президентом став Ющенко, поступово почали повертатися на державну службу ставленики Кучми, Янукович, який працював перед цим прем'єр-міністром. І так почався повзучий реванш. Спочатку з середньої ланки, потім він перейшов на політичні еліти. Ми цей раз не допустили такої помилки.
був прийнятий жорсткий закон. Пару тисяч найвищих посадовців, прокурори, голови облдержадміністрації, їхні заступники, податківці, міністри, заступники міністрів, керівники адміністрації президента, їхні заступники, введена жорстка заборона на 10 років перебувати на держслужбі. Чому так цей закон не подобається і на нього рефлексує партія регіонів «Опозиційний блок»? Скільки вони вилили бруду і неправди там на Міністерство юстиції, на мене особисто, на нашу команду, тільки за цього закону ви собі не уявляєте? Ви собі навіть, ну, я певно, українці бачили, але правда, вона сильно сильніша. І цей закон свою функцію виконав. Він не допустив на державну службу оцей декілька тисяч людей. Слава Богу, за цей час у нас з'явились антикорупційні органи, які повинні займатися боротьбою з корупцією через систему декларування, через розслідування, яке веде НАБУ. Слава Богу, ми вирішили питання з судовою реформою, яка передбачає кардинальне оновлення персонального судового корпусу через зміни до Конституції. Тому вона має десь запуститися от-от. 30 вересня офіційно заявляє, запускається судова реформа. Дві новації для українців. Можна дещо тезисно, тому що, ну, власне, ми дуже довго чекали на цю реформу. Ви вірите, що ми можемо мати таку судову систему, аби ми довіряли українським суддям? Я дуже там довго... буде конкурс, перенабір, звільнення. Я дуже довго боровся за те, щоб був прийнятий саме такий пакет законів. В силу того, що був величезний спротив і серед депутатського корпусу, величезне лобі суддів, старих суддів, які не хотіли жодних змін. Тому для мене це вже питання честі, щоб ця судова реформа запустилася повноцінно. Якщо хтось буде заважати цьому, я тоді буду публічно називати прізвище. Що буде? Що ми маємо? Новації основні. Перше, судді перестали бути кастою недоторкані. З 30 вересня, якщо суддя спіймання на хабарі, він зразу затримується. Раніше треба було чекати рішення Верховної Ради. Якщо суддя спійманий під час ДТП, коли він збив людину, він зразу затримується. Якщо суддя погрожує пістолетом поліцейському, він зразу затримується. І це чесно, це справедливо. Друге, ми формуємо нові суди, всю структуру нових судів, починаючи з Верховного суду, закінчуючи місцевими судами. То ми старих звільняємо? Старі працюють, поки не сформований новий суд. Ну, для того, щоб не було прогалин відправлення правосуддя. Суддів Конституційного суду ми говоримо поки що про загальні суди. Судді Конституційного суду – це окрема історія. Першим етапом 6 місяців з 30 вересня оголошуються публічні конкурси на суддів Верховного суду. Вони будуть в режимі онлайн. Тести готують наші колеги з Ради Європи, інтерв'ю готують наші експерти і колеги з Європейської комісії. Нам дуже важливо, щоб контроль за цим процесом був максимально від громадськості і від міжнародних партнерів, тому що треба поновити довіру до судів. І щоб українці, прості українці, які думають, що ця реформа їх не стосується. Я вважаю, що ця реформа стосується кожного, тому що потім до цього судді ви прийдете за правом і за справедливістю. Можна буде в режимі онлайн бачити конкурси на всіх суддів. Суддів Верховного суду, суддів апеляційного суду і суддів місцевих судів, які будуть так само поступово через конкурси набиратися. Протягом 3 років фактично має завершитися масштабна реформа і перезавантаження судової системи. Бачите, як у нас вийшло, що, можливо, варто з цього було починати, тому що ми вже перетестували поліцейських, які через суди поновлюються. Так, ще щось намагаємося реформувати. Ви собі не уявляєте, який був шалений спротив в парламенті по цій реформі. До останніх хвилин голосування. Якщо була б хоча б мінімальна можливість це зробити раніше, ми б це зробили раніше. Попередній парламент до виборів взагалі був не готовий, тому що він складався з регіоналів. Регіонали, які призначили всі свої судді, вони що, готові були прийняти зміни до Конституції? А це треба було проголосити 300 голосів. Цей парламент, фактично, йому потрібно було більше року, щоб ми змогли переконати їх, що судова реформа робиться для всіх українців, незалежно від їх політичних вподобань. І новий судді, і довіра до суду – це одна з підвалин незалежності країни. Якщо немає довіри до суду, немає довіри до держави. Якщо немає довіри до держави, держава слабка. Якщо ти не можеш отримати справедливість судді, ти йдеш на вулицю і робиш революцію. Ну досить, я був учасником двох революцій, я вже не хочу, щоб у нас була третя революція. Наші діти повинні жити в європейській цивілізованій країні, де суд і суддя, до якого є повага, вершить правосуддя закритими очима. Йому все рівно, хто перед ним сидить. Чи міністр, чи президент, чи інженер, чи фермер, чи безробітний.
Ви можете сказати, що, власне, в цьому складі Кабінету міністрів з новим прем'єр-міністром, в принципі, зручніше працювати в плані того, що більше є десь погоджень, співпраці, навіть, ну, не враховуючи те, що деколи депутати Верховної Ради можуть щось саботувати, в принципі, в міністерстві працюється легше? Чи... Ви знаєте, в трьох склад... я працюю вже в третьому складі уряду, і так Бог дав, що, в принципі, більша частина членів урядів всіх це були хороші люди, які дійсно працювали командно. Були певні винятки, звичайно. І я ніколи не відчував дискомфорту по співпраці з іншими міністерствами. Більше того, завжди Міністерство юстиції було таким, знаєте, сірим кардиналом у всіх урядах за 25 років, тому що ми погоджуємо всі акти. І, як правило, це використовувалося для зловживань, затягування бюрократії. Я прибрав це. Дав можливість по тим новаціям і реформістським рішенням, які роблять колеги із інших міністерств, максимально сприяти їм, щоб ці рішення стали не просто проектами, а реальними рішеннями. Тому я розраховую, що така практика в Міністерстві юстиції збережеться, тому що ми це побудували на інституційному рівні. І ті реформи, які ми робимо таким чином, щоб незалежно від того, яке буде прізвище міністра юстиції, щоб вони були незворотніми. Хто би не був міністром юстиції, згорнути систему безоплатної правової допомоги буде практично неможливо. Тому що люди, які користуються цими послугами, а їх щодня стає більше, це тисячі людей, сотні тисяч людей, вони просто тоді вийдуть на вулиці і спитають у влади, чому вона закриває систему безоплатної правової допомоги. Згорнути реформу реєстрації, коли тільки за неповних 9 місяців майже 27% новонароджених отримують документи без черг в пологових будинках у наших фронт-офісах Міністерства юстиції. Коли можна зареєструвати компанію і бізнес у будь-якого нотаріуса без хабаря, коли ти можеш одружитися, коли ти хочеш, якщо на то є воля двох дорослих людей. Такі сервіси згорнути, вони теж є незворотніми. Будь-який політик, який буде на посаді міністра, який спробує це згортати, він отримує шалену критику і несприйняття суспільства. Тому моє завдання особисто, я для себе поставив, робити такі зміни, які є незворотніми. Щоб вони були стійкими до персоналі і психотипу того чи іншого керівника. Було б добре, щоб такий вірус змін збільшився по іншим міністерствам. Ми спілкувалися з нашими колегами з Прибалтики, які проходили цей шлях. Ще поки що немає у нас такої, знаєте, динаміки конкуренції по реформам. Вона з'являється поступово. Парламент, який голосує менше 30% твоїх ініціатив, це, звичайно, дуже складно. Такого не було в жодній країні, яка проходила стадію швидкого реформування, а ще тим паче, яка воювала. Якщо той самий Міклош, який в Словаччині робив реформи теж протягом декількох років, який зараз є радником прем'єр-міністра, коли чує цифру 26-25% проголосованих актів уряду в парламенті, він спочатку не розумів. Статистика, знаєте, яка була в Словаччині? 96-98%. Тобто фактично кожен проєкт закону голосувався. Зараз ти робиш реформістський закон, приходиш в парламент і вмовляєш депутатів, щоб вони його підписали. Я говорю колегам-депутатам, нам не потрібно слави. Станьте авторами, піартеся на цьому. Нам потрібно, щоб цей закон став законом. І то це дуже складно виходить. Хоча, ну, повірте мені, я можу добре переконувати депутатів, тому що відміну від міністра, який ніколи не працював з парламентом, мені це вдається. І то мені складно проводити потрібні, зрозумілі зміни через парламент. А іншим міністрам, які ніколи не працювали з парламентом, які навіть прийшли там з бізнесу, для них це взагалі явище незрозуміле. Але я думаю, що це питання зрілості політичного класу, і українці дадуть оцінку на наступних виборах дадуть оцінку не по заявам і деклараціям політиків, а по конкретним справам, які вони зробили. Під конкретним змінам, справам, покращенням в кожному конкретному випадку, в кожній області, в кожній сфері, за яку відповідав той чи інший політик. От тоді це буде дійсно зрілість і суспільства, і зрілість нового парламенту.
Ну, ми щодня сподіваємося покращення, особливо рівня життя населення. Так, і ви як головний юрист в країні, чи можете нам сказати, щойно так десь мої колеги сьогодні вас запитували про відповідальність і про можливість втратити своє майно, так чи житло, за несплату комунальних послуг. Дуже важливе питання, актуальне на сьогодні. Хтось вас запитував вже в інтернеті цю інформацію, заявляю, що ви озвучили, що все нормально. Я офіційно заявляю нашим українським громадянам, жителям Тернопільщини. Ніхто не має права забрати ваше житло за несплату комунальних платежів. Більше того, Конституція гарантує, що будь-які посягання на право власності не допускаються. Для цього потрібен відповідний судовий процес і рішення суду. Що стосується житла і комунальних платежів, взагалі заборонено конфісковувати житло, де проживають особи за несплату комунальних платежів. Ну, був такий прецедент, тому не даремно десь почалася мова, чи щось таке? Багато міфів розповсюджується. Були міфи, я так само хочу нашим глядачам його розвіяти, що нібито з 1 листопада заблокують оформлення спадщини і дарування. ЗМІ почали розповідати такі міфи. У зв'язку з податком на нерухомість також були десь... З приводу оцінки, нових правил по оцінці нерухомості. У мене на багатьох ефірах це запитувалося. Я говорю, що це неправда, що такого не може бути і жодних таких рішень не приймалося. Ми почали проводити своє розслідування. Виявилося, що одне інтернет-ЗМІ передрукувало статтю, датовану жовтнем 2013 року, в якій було написано, що тоді уряд Азарова Януковича вводив з 1 листопада 2013 року дійсно корупційну схему по оцінці і були ризики заблокування реєстрації спадщини. І інші ЗМІ підхватили, навіть не прочитавши текст статті, що з листопада 2016 року це відбувається. Нам прийшлось вийти в публічну площину ще раз і фонду держмайна сказати, що це брехня. Тому є такі речі, коли умисно певні політики, а я їх називу політиканами, розповсюджують паніку і брехню. Щодо субсидій, щодо оцінки, щодо спадщини, щодо того, що будуть забирати квартири. Те, що стосується сфери відповідальності Міністерства юстиції, я чітко завжди говорю правду. Немає такої ситуації, і це міфи, що хтось буде забирати ваше житло за несплату комунальних платежів. Наше завдання, щоб були оформлені субсидії тим особам, хто не може платити, а в майбутньому, щоб українці мали стільки доходів, щоб вони платили за комунальні платежі і взагалі не відчували це як тягар. Це наше завдання. Ми очікуємо таких доходів, таких заробітних плат. Сподіваємося, що з спільними силами усіх міністрів ми таки дочекаємося того, чого дуже давно прагнемо. Ну, на жаль, наш ефірний час добігає кінця, мусимо завершувати, хоча ще дуже багато запитань хотілося б поставити. Сподіваємося, що ви до нас ще будете приїжджати на Тернопільщину. Нагадаю, що гостем нашої студії був міністр юстиції України Павло Петренко. Зустрінемося у п'ятницю о 19:30 на каналі ТТБ. На все добре.